Допомогти майже 5 мільйонам переселенців оформити документи та отримати речі першої необхідності. І зробити це без зайвої бюрократії та біганини. Про роботу працівників регіональних координаційних центрів говорили на форумі, ініційованому Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Над чим ще потрібно попрацювати, і Єлизавета Яковлева розкаже. Івано-Франківщина – регіон, що прийняв понад 150 тисяч переселенців. Посадовці наголошують, людей на новому місці забезпечують найнеобхіднішим та допомагають знайти житло. Є підписання меморандуму щодо будівництва багатоквартирного будинку, якраз щоб люди, які цього потребують, були забезпечені таким соціальним житлом. Також є проекти від 3 міжнародних донорів, які мають на меті будівництво будиночків для дітей, дитячих будинків сімейного типу. Людмила Сірко каже, їхній регіон готовий зустрічати людей, що тікають від війни, навіть узимку. На сьогодні в нас є 90 шелтерів, де проживає біля 3 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І ми бачимо, що ми маємо резервні місця для того, щоб, якщо люди будуть змушені виїжджати з своїх домівок, для того, щоб ми їх розмістили. У центральних областях, де також приймають тисячі переселенців, нині інші виклики. Перш за все, це підготовка в рамках критичної інфраструктури, забезпечення генераторами. Є потреба в забезпеченні генераторів і центрів життєстійкості або пунктів незламності, які будуть у нас функціонувати в період цього опалювального сезону, тому що потрібно посилити і збільшити кількість пунктів незламності. Утім, на Полтавщині і досі активно допомагають тим, хто шукає прихистку. Ми прокомунікували і відпрацювали 4 об'єкта, де проживають більше 1000 осіб. Ми готові підписати меморандум із УВКБ ООН, і ми сподіваємося, що найближчим часом ця робота буде проведена нашими міжнародними партнерами. Аби переселенці могли швидко зорієнтуватися на новому місці та отримати відповіді на найголовніші питання, ще півроку тому в різних регіонах України стали з'являтися координаційні центри. Нині вони є в кожній області. Посадовці наголошують, там готові допомогти не лише людям, що втекли від війни. Ми зараз говоримо про ВПО. Ми кажемо про ветеранів та членів їх сімей, так, сімей загиблих, зниклих безвісті, тих, хто в полоні. Ми кажемо про дітей, особлива вразлива категорія дітей на війні. В Україні, за офіційними даними, близько 5 мільйонів людей були змушені покинути домівки та тікати подалі від війни. Регіональні координаційні центри покликані стати таким собі посередником між владою та людиною, яка звертається за допомогою. У нас немає часу рік вирішувати, хто кому що повинен дати або зробити, або яку прийняти постанову. У нас є от буквально декілька днів, щоб вирішувати питання по суті, і ми будемо їх використовувати. Загалом в Україні діють 24 координаційні центри. Кошти на їхнє утримання дають місцеві громади, волонтери та міжнародні донори. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».